Можете ги ваши пъти да бъдат на тази будку. 10,5 тисяч картриджів інсуліну вартістю близько 1,7 мільйонів гривень Закарпаттю передав Міжнародний комітет Червоного Хреста. Це перша гуманітарна допомога від товариства, з проханням до якого забезпечити хворих на цукровий діабет звернувся обласний департамент охорони здоров'я. Товариство Червоного Хреста працює згідно потреб. Коли є запити, надходять до нас запити, ми на них реагуємо і надаємо по можливості допомогу. На даному разі це є як одноразова така соціальна гуманітарна допомога з боку партнерів Міжнародного руху Червоного Хреста. Інсулін Novo Nordisk виробництва Данії. Отримає препарат обласна лікарня, після чого препарат буде розділено по районам краю згідно реєстру. Кожен пацієнт зможе отримати картриджі згідно місячної потреби. Інсулін якісний, має хороший термін використання. Дана упаковка передбачає собою 5 картриджів, що становить 1500 міжнародних одиниць. В кожному картриджі по 300. Комусь дасться одна упаковка, комусь дасться дві упаковки, комусь надасться три картриджі. Щороку область потребує інсуліну на 32 мільйони гривень. Держава забезпечує на 21,5 мільйон. Решту повинні забезпечувати бюджети області та районів. Дефіцит приблизно становить у грошах десь мільйон гривень на місяць. Тому ми звертаємося завжди за допомогою, в тому числі до угорців. Отримують препарати інсуліну за системою реімбурсації, тобто часткового або повного відшкодування. Інсулін українського виробництва, у нас є два виробники інсуліну в Україні, отримують хворі безкоштовно. Закордонний, вони частково їм дають електронні рецепти в аптеки, і вони приблизно 10% оплачують. На обліку всього перебувають 5885 пацієнтів з діагнозом цукровий діабет, з яких 262 пацієнти – це діти. До кінця поточного року та на початок наступного вони повністю забезпечені інсуліном.